189 бойових зіткнень за минулу добу зафіксували у Генштабі. Атакує ворог одразу на декількох ділянках фронту. По 24 бойових зіткнення на Куп'янському та Лиманському напрямках. Та найгарячіше традиційно у Покровському секторі. 43 ворожі штурми українських позицій. Більше про ситуацію на сході нашої країни розпитаємо воєнкора Ігоря Левенка. З нами він зараз на прямому зв'язку. Колего, вітаю. Тобі слово. Вітаю, Олександре. Так, справді, становище на Донбасі неймовірно тривожне і складне. Ворог з усіх сил намагається проламати оборону українського війська одразу на кількох ділянках фронту і подекуди. Йому вдається здобувати певні успіхи, перш за все завдяки кількості окупантів. Найгарячішою сьогодні залишається ситуація на Покровському напрямку. Також ворог намагається атакувати на Куп'янському, Лиманському та Курахівському напрямках. Критичним становище наших оборонців є у Вугледарі. Аналітики проєкту Deep State повідомляють, що російські загарбники зайшли у місто із заходу та півдня. Майже кругову оборону у Вугледарі чинить 72-га бригада Збройних сил України, яка 20 місяців захищає місто. Наступна ділянка фронту напрямок Покровська. Ми вчора побували у цьому місті. До Великої війни населення тут сягало 60 тисяч жителів. Нині місто спорожніло. Там триває евакуація цивільних, бо ворог наблизився. Зблизився до Покровська на відстань, яку долають не тільки керовані авіабомби, а й дулова артилерія. Методично рашисти руйнують міста. Ось так виглядає нині центр Покровська. А ще місяць-півтора тому тут усе працювало. Кав'ярні, торгові центри, державні установи. Буває днем прилетіти, буває ночі. Вчора ночі 5 бомб прилетіло. Ну, здесь 3 чоловіка сталося, там чуть більше. Повиїжджали люди, да? Да. А ви? Нікуди. Ось це типова відповідь людей, які залишаються у фронтових містах. Попри те, що увесь Покровськ заліплений оголошеннями і на величезних бігбордах надруковані контакти гарячих ліній для здійснення евакуації. Вы знаете, я знаю людей, с которыми я общался. Они приехали с этой эвакуации назад под бомбежки. Говорят, видали мы такую эвакуацию? С нами там что с свиньями, что с быдлом обращаются. Говорят, да мы лучше здесь ляжем. Ви знаєте, а я звернувся за номером контактної гарячої лінії і чекати відповіді не довелося. А ви вивозите людей, чи вони самі мають виїхати? У міську адміністрацію, в якої потрібно вивезти особу. Можна потягом, якщо потрібно розміщення, то до Чернівецької області. А де там людей розміщають? Там є певні умови, які необхідні для життя? Так, да, там або кімнати у гуртожитку, або приватні будинки. Навіть приватні? По сусідству із Покровськом місто Добропілля. По ньому окупанти теж останнім часом активно б'ють усім своїм арсеналом. Напередодні ворожа ракета зруйнувала там міську раду. Це сталося вночі, тож людських жертв вдалося уникнути. Але вибух був настільки потужним, що постраждали й сусідні житлові будинки. А один із них загорівся і вигорів ущент. Семеро цивільних людей зазнали поранень. Як факелом усе, думаю, господи, та де ще? І вона летить, трещить, а у нас моя, та на ту сторону вікна всі. Старсовий там, другова квартира. Ну, теж близенько, думаю, як впаде оце все. Ой, знаєте, невозможно, невозможно, я не знаю, як я вижила. Добропілля – шахтарське містечко. Його громада налічувала понад 40 тисяч жителів. Людей там і нині багато, чимало дітей. І от коли ти бачиш, як страх і війна вриваються у мирні міста і нищать їх, то стає не по собі. Тож я закликаю українців гуртуватися, підтримувати один одного і понад усе підтримувати наших захисників, бо тільки вони можуть зупинити ворожу орду. На тепер у мене це вся інформація. Олександре.
Дякуємо, Ігорю, тобі за цю роботу і за можливості. Будь ласка, привітаю від всієї нашої редакції українських захисників і захисниць. Це був наш воєнкор Ігор Левинок з оперативною інформацією зі Східного фронту.